Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці парі цікаві розмови з важливими людьми, важливі з цікавими. І як завжди, сьогодні буде така. У нас сьогодні крутий гість. Не вперше в цій студії далеко. Ну, в принципі, ця людина до нас приходить доволі регулярно, тому що, повторюся, треба, щоб про війну говорили ті, хто в ній розбирається. Особливо краще ті, хто, по суті, є її кров'ю і логістикою війни займається. Бо війна – це логістика, друзі. Як говорять, найкраща армія світу, я думаю, ніхто не ставить під сумнів, що Сполучені Штати Америки, якраз от вони в логістику вміють, як ніхто. Коротше, я думаю, ви вже здогадалися, що у нас в гостях головний артилерійський волонтер, і не тільки артилерійський, але, в принципі, один з найбільших волонтерів країни, голова фонду «Реактивна пошта» Павло Нарожний. Добрий день, пане Павло. Добрий день, засновник. Засновник. Ідейний натхненник. Ідейний мотор. Моторний парубок. І патрубок, я би сказав. Ну, ладно, це я вже не буду лізти в ці сфери, бо тут ти більше шариш, ніж я. Насправді, я іноді, коли я дивлюся ваші оці папірці, які викладає пане Павло, там усі їх там, як би мовити. Номенклатура. Я як дивлюся, думаю, чого? Що це взагалі? Непонятно. А воно ж насправді не робить, якщо оцього патрубка конкретного нема. Так, воно так часто дуже буває, коли немає якогось патрубка, якогось інжектора, якогось форсунки, блін, і там, все пропало, там ми зупинились, там срочно давай, ну і так далі. Ну, взагалі сьогодні хороший день, друзі, не тільки тому, що сьогодні день національного прапора, а ще й тому, що у нас прям сьогодні день хороших новин. Я так, звісно, впевнений, руснянам під вечір спробую обов'язково зіпсувати настрій, але тим не менше, хороші новини. Сьогодні в Криму була вражена система найновітнішої російської ППО «Тріумф С-400». Причому ще і мало того, що, ну, судячи з цього, була знищена якимось нашим ракетним озброєнням, що вже дуже великий плюс, що долітає, точно долітає, так ще і це було показано розвідувальним дроном, який прямо літав над ними. Тобто у нас є чіткі кадри ураження. Це прям, ну, такий уже плівок, прям харканіна прямо в обличчя Русні. І друга прекрасна новина, я зараз Павла попрошу про це розповісти, це, звичайно, дуже резонансна історія. Русня пробувала, розуміючи, що ми скоро її вкинемо вже в публічний простір, розказати, що просто какой-то русский вертольот заблукав, 300 кілометрів летів на територію України і сів в Полтаві, друзі. Ви будете ржати, да. А потім виявилось насправді, що це був Мі-8 бойової російської авіації. Пілот був заздалегідь завербований, його родину вивезли в Україну. І цей гелікоптер виконував бойовий рейс, перевозив ще і якісь дефіцитні деталі до російських винищувачів С-300, С-30, пробачте, Су-30, що я кажу. Су-27. От, да, і Су-27. І, значить, він сів, тому що було домовлено, при, ну, там, двох інших членів екіпажа немножко, тому що вони, напевно, були не в темі. Ну, в общем, красота. І, до речі, те, що хотів зробити полковник Роман Червінський, якого зараз наша чудова влада, за саме спробу зробити таку ж операцію маринує в тюрячці. Твої точка зору з приводу цих двох речей, не можу не спитати тебе. Ну, блестяще зроблена операція. Вочевидь, вона готувалася, я не знаю, не один день і не один тиждень, 100%. Тобто, вивозили родину, спрацювали з цим пілотом, розуміли, коли в нього буде там якийсь важливий рейс, що він буде не пустий летіти, а буде щось там перевозити. Довели його, ну, тобто, зробили коридор йому, щоб його ніхто не збив. Не збив, звісно. Довели його до Полтави. Я не знаю, яким рейс йому проклали, бо ті ж два лапухи, які поруч сиділи, вони ж не бачили, що мене на Україні. Як так можна, я не розумію. Ну, значить, він летів якимись полями, я не знаю, там якимись річками, ну, тобто населених пунктів, ну, по-любому, десь якийсь прапор би він побачили, ці льотчики, ну, може, якісь там інші, якісь, я не знаю, назву населеного пункту на українській мові могли побачити, якийсь там знак і так далі. Ну, тобто, блестяща операція, аплодисменти в залі, скажімо так, людей, не причасних до роботи ГУРа. Ну, будемо чекати. ГУР вже підтвердив, що щось таке було. Ну, вже і фотки з'явилися в ЗМІ, тобто очевидно, що скоро будуть подробиці. Але це просто прекрасно по реакції Русні, яка пробувала вкинути без жартів. Є такі, я не знаю, піарити цього ублюдка. Ну, ти ж розумієш. Не треба. Не треба. Не буду називати. Є один там російський, насправді він там якийсь майор авіації, якийсь там їх там задрипаний. Не суть важливо. І він веде телеграм-каналчик, де особливо приємно завжди читати вічного польоту браття Черкова. Ну, ти розумієш, да. І от це зранку це лайно виклало, значить, пост, написало, що «Ребята, єдинстая кандовая версія, в которую надо верить,
Іначе ви враги, це значить, що заблукали. 300 кілометрів, я серйозно. Тобто, реально, це чмо на повному. Для кого це написано? Ну, реально, мені здається, що будь-яка людина, яка, в принципі, ну, я не знаю, в школу ходила, розуміє, ну, неможливо на 300 кілометрів заблукати, ну, це не серйозно. Ну, ти знаєш, це можливо в морі. Там, де у тебе немає ніяких орієнтирів. Ну, напевно. Да, там це, ну, так, суто теоретично можливо. Але ти можеш помилитися, у тебе є компас. Ну, компас може помилятися, ну, я вибачаюсь, там не на 15 градусів, там, ну, тобто, ти ж не можеш напрямок так помилитися, що ти летів там, я вибачаюся, з, там, я не знаю, із Курська, там, із Брянська в Курськ, а тут ти прилетів в Полтаву. Ну, ну як-то да, чуть-чуть. Не, кстати, так він і летів, скоріше все, я так підозрюю, до речі. Ну, в общем, да, будемо очікувати, але це дуже класний, класна історія, і, до речі, і повторюся те, що хотів зробити Червінський. Але мені це нагадує те, що ми з Пашею говорили перед ефіром, знаменита операція ізраїльських спецслужб, які напередодні війни оцієї от 67-го року змогли через Мосад знайти в Єгипті там іракця, який погодився за гроші перегнати літак найновітніший МіГ-21 в Ізраїль. І багато в чому завдяки цьому Ізраїль, як показує Пригожин, тоді цілу. Так що це великий респект. Добре, і про другий момент, і далі перейдемо вже до більшого моменту. Про С-400, тут уже більше до тебе питання. ПВОшечка, артилерійка, артилерійка, ракетки. Перше, декілька моментів. Момент номер один. Відстань. Саме, от, саме мінімальне, якщо подивитися по карті, це могли десь з Херсонської області, з підконтрольної частини, це десь 150 кілометрів. Тобто це каже нам про те, що ні з чого з того, що у нас є наразі, офіційно є, дістати не могли. С-200 модифікований. Модифікований, да. Суто теоретично так. Цих С-200 у нас повинно бути, ну, декілька сотень штук. Mm-hmm. Крім того, ці С-200 були на збройні Болгарії, Словакії, там Словаччини, Чехії. Ну, коротше, все. Фігіща. Да, фігіща. І там теж вони з радістю нам їх віддадуть, то їх, бо їх не треба утилізувати. Бо там якраз це рідке паливо, ну, це вся кака, коротше, яку треба спалити. Тобто таких С-200 у нас повинно бути дофіга. Інша версія, яка може бути, це міг бути Нептун. Суто теоретично, тобто він може летіти по координатам, його просто запрограмували. Як Онікс, яким вони одеські порти тварі обвалювали. Да, це теж таке ж саме, як Онікс. Так, да, смисл точно такий же. Третій варіант – Гарпун, який теж у нас нібито є. А чого нібито? Формально навіть є? Абсолютно формально Данія нам передала. Його ще, я вибачаюсь, мабуть, квітні, мабуть, минулого року, да. І от. Там скільки? 200-300 кілометрів у нього там дальність? Там ті ж самі, там дальність така, як Нептуна, 250-280, десь так. От. І ще є всякі теорії заговора про якусь нову зброю, яку ми ще не бачили. Ну, тут, ну, це не... А які теорії заговора? Давай, це саме цікаве. Ну давай, Паша, ну розкажи. Це, мабуть, з літака, як ця ракета запуска? Скальп? Да. Французький скальп? Теоретично, да. Це міг був Шторм Шадоу. Він так, теж а, що тут, а в чому конспірологія, друже? Конспірології ні, ніякої не може бути. Це ж офіційне вже дані. Французи, ну, сказали, ми вже передали повністю першу партію скальпів. Да, в принципі, да. Це міг бути скальп без теорії заговору. Абсолютно. Ми повністю з тобою згоден. Ну, тобто, все це каже про те, що тут ще один момент, що до цього, ну, я так не боюсь помилитися, але, здається, до цього ми офіційно була знищена тільки одна із 400, і вона була знищена призвільна, як його, Херсона, 64-м артилерійським гаубичним дивізіоном, якраз який наш глибоко підопічна, наша військова частина, з якою ми дуже близько співпрацюємо. Інших я не можу вспомнити ніяких прикладів знищення. На Запоріжщині не так давно, згадай, десь, по-моєму, в липні були кадри, теж С-400 бахнули. Да, да, ще да, другий да, раз. Теж бахнули. І про що це свідчить? С-400 теоретично заявлено, що він може збивати дрібні цілі на висоту від 5 метрів. Ну, тобто, взагалі, низько літящі, там, значить, дрібні цілі ми збиваємо там, але насправді щось пішло не так. Це ж Петріот, це росіяни, це завжди показували, що це наш Петріот, навіть краще, ніж Петріот. Навіть краще, да. Да, бо у Петріота висота 60 метрів, у нас 5 метрів, типу, там, і це 60 насправді це неправда, там, що Петріот насправді таке не збиває, а ми збиваємо. Угу. Ну, коротше, бачимо, що заявлені характеристики, м'яко кажучи, неправда. Бачимо, що літають там наші безпілотники. Ну, тут невідомо, чи передавав він цей відеосигнал в онлайні, чи не передавав, чи коригували, чи не коригували. Ну, ти ж бачив відео, те, друже, всі його бачили. Ні, ну, подожди, він міг пролетіти, він міг не передавати сигнал, він міг просто знімати, літати, да? А потім повернутися, вже відео після того аналізували, ну, тобто запис зняли. Тут питання стоїть, що 150 кілометрів відео передаватися дуже далеко. Ну, звісно. Ну, це радіосигнал, ну, це мог через супутник могла якось... А якщо це Байрактар?
А Байрактар, я вибачаюсь, він точно так же, він, у нього є земна станція, тобто там смисл точно такий же, тобто це або на пределі відстані, ну там, що у Байрактара 150, це там... Або це деякі нові ніштяки, які нам німці там обіцяли передати, якийсь супер БПЛА розвідувальний, який на 500 кілометрів літає, да? Да, тут, коротше, ми знов-таки заходимося в такої трішечки, в таких версіях цікавих, або могли допомогти, може, і союзники щось політало. Об'єктивним контролем ти маєш на увазі? Ну, можливо, Ріпер какой-нибудь? Ну, я це фантазую, чесно скажу. Ти вчора побачив повідомлення, буквально вчора, я запам'ятав, ввечері, Русня розганяла інфу, що біля Крима працювало кілька Ріперів і Байрактар. Так. Вони підняли авіацію, типу, поті улетіли. Так вони там літають постійно, вони ж один Ріпер збили навіть, ну, типу, ну, це ж взагалі не секрет. Ну, я ж кажу, що ти просто, Коко Нашенкова, це от навіть про це говорить. Коко, да. Коко Шанель, прості господи. Ні, не ображай, хороша жінка була. Хороша жінка, да. Я кажу, що, ну, це мої фантазії, тому що, ну, в інших версій так нема, ну, бо це все на таких предельних дальностях, це 150 кілометрів, ну, це інших версій в мене поки що немає. Але, ну, єдине, що давайте для чистоти експерименту зазначимо, що мова йде про західний, найбільш західну точку Криму, це містер Ханкут, село Оленівка, і там от якраз все життя стояли величезні радянські РЛС-ки. Я ще навіть пам'ятаю, коли в Криму був, вони там стояли. Стаціонарні навіть РЛС-ки, які, як мені повідомляли, навіть до Стамбула добивали там, типу, колись, да. Старі часи. І ще один момент, що офіційна інформація від ГУР сказали С-400, а неофіційна, радник мера Андрющенка, він написав, що там був ще й Бастіон. Ну, це вірити, не вірити, це інформація, я не знаю, скажу. Я теж не знаю. Ну, я не дуже вірю про Бастіон, тому що, наскільки я пам'ятаю, от навіть ті ракети Оніксі, які запускалися, вони запускалися не з Тарханкута, вони запускалися з Севастополя. Ну, нема ніякого сенсу їх тримати на Тарханкуті. Їх, ну, якщо ти підвіз, ну, що ти прикриваєш, да, грубо кажучи. В який смисл їх там тримати? Ніякого. Тобто, по логіці речей, це, звісно, С-400, ну, сам подумай. Да. Західна кінечність. Ти ставиш туди для того, щоб контролювати величезну акваторію Західного Чорного моря і ще й прикривати величезний шматок Криму. Ну, тут були. Невідомо, скільки там ми бачили один вибух, чи їх було декілька вибухів, ну, тобто, може, нам не все показали. І тоді мова йде, це був дивізіон, батарея, чи там одна пускова, одна РЛС. Ну, тут ми вже фантазуємо, ми тут знову заходимо в теорії. Да. Ну, сказав, що екіпаж знищено. Ну, екіпаж там по-любому знищено, вони там по-любому десь поруч, там вибух був серйозний, вони, ну, навіть якщо вони там 10-20 метрах стояли, там вижити нереально було. Я зрозумів. Ну, в будь-якому разі хороший день. Ще й до цього додому далі нальоти. Я вважаю, що, до речі, от хотів тебе спитати, зараз ми, от просто, друзі, дивіться, як зміниться ця благородна людина в обличчі. Чому? Тому що я зараз її буду подначувати і намагатись вивести на розмову. Що краще, арта чи дрони? Я ж казав, подивіться, бачите зразу. Ладно, якщо серйозно, дивися, мені дуже цікава твоя точка зору. Бо я бачу, вже йде у нас срач в інтернеті от на тему цих наших нальотів на Москву, БПЛА. Чи є в цьому сенс? Тобто, я, наприклад, вважаю, що є, тому що, вибач, коли на 2-3 години через безпілотник, який коштує там пару, там, ну, не знаю, 30-10 доларів, грубо кажучи. От тут є інформація, скажімо так, не дуже хороша, бо я, чесно, сам вважав, що він коштує 20-30 тисяч доларів. А він дорожче коштує, так? А товариш Притула в Інстаграм написав 107 тисяч баксів. Один бобер коштує? Один бобер. Там написано 4 мільйони гривень. Ну, по текущому курсу 100 тисяч баксів, грубо кажучи. Ну, все одно, але порахуй, скільки коштує, не працюючи всі московські аеропорти. От тут, да. З точки зору чисто, якщо... От якщо в лоб брати ситуацію, да, у мене є ББР. Один штука коштує 100 тисяч доларів. Це я дофіга, нафтобазу спалю, чи лупану по Москві, там, типу, зроблю паніку, там, зупиню рейси. Нафтобаза в Росії той нафти, ну, скажімо, прямо дуже багато. Да, це там робота якихось там нафтопереробних заводів, да, там якісь летать ці, значить, і дефіцит контейнери. Бензину вже звернув. Дефіцит, да? Бензину в якоїсь там місцевості, можливо, може, навіть це буде Москва чи якийсь інший район. Але коли ми кажемо, що зупинилися три аеропорти московських, да, це означає те, що всі рейси, які туди летіли, вони розвертаються і летять на запасні аеродроми. В Казані, Пітери і все решта. Да. І, типу, я сам не спеціаліст по авіації, ну, мої друзі казали, що там приблизно від 100 тисяч доларів цей розворот коштує. Ну, типу, що один літачок розвернувся, полетів. За 3 години Москва приймає приблизно 50 рейсів. От рахуй. 5 мільйонів баксів. Ну, то... Це прямих збитків. Прямих збитків. Так що, да. Варто це ББР цей? Варто. Крім того, не забуваємо, що завдання не... Не просто там вікно вибить, чи там пошкодить, і пошкрябить там якийсь хмарочос, а завдання – паніку людей, щоб вони пам'ятали, що війна у них, на їхній території. Супер. Тримають ППО. Тому що, що ми бачимо на стратегічних аеродромах росіян, ППО немає. Того самого, яке збивають ці бобри. Ти мені поясни, як це взагалі можливо? Чи вони думають, що якщо 700 кілометрів від України, то типа пофіг?
Вони, мабуть, думають так, типа, товариш там якийсь там кулаком луснув, сказав, я сижу в Москві, треба мою задницю, щоб вона була в покої, в чистоті і в порядку. Ну, да. Пригнать і поставити сюди, там, значить, три... Панцирі С-300, там, С-400. Да, да, щоб вони стояли. Отримуєте якийсь командуючий повітряних військ? Так, де у нас? Ми вже все видрали. Ну, давайте там Казань. Тобто точно не достане, перегнали. Це така типова військова штурмовщина, типове там затикання якихось дірок. І це нам свідчить про те, що ППО не вистачає. Навіть у тих десятків, сотень штук, ну, якщо там вірять офіційні цифри, це С-300, у них там декілька сотень штук у них є. Навіть їх не вистачає, бо це треба прикрити. Всю лінію фронту, 1500 кілометрів, всю прифронтову зону, прикордонну зону, да? Це треба прикрити. Москву, там, ну, там, Санкт-Петербург, Новосибірськ, всі крупні міста, там, як його, блін, Сталінград, це їхній, там, позатикати всі абсолютно дири. Росія величезна країна, це все позакривати нереально. І тому... Ні, ну, у них очагове. Я пам'ятаю, в радянський час у них же було так зване не просто ешелонована оборона, тобто вона називалася районна, районірована ячейка оборони. Mm-hmm. Тобто є очагове ППО, тобто те, яке прикриває конкретні об'єкти, а є типу районна, по районам. Тобто, грубо кажучи, ідея була в тому, що взагалі в повітряний простір типу Радянського Союзу нічого не должно було залетіти. Mm-hmm. Ідея була саме в цьому, до речі. Да, і, до речі, так. Мені здається, вони досягли в певний момент, ну, поки Матіас Рус не політав. Да. Але якщо продовжувати цю історію з цим бобром, який літить в Москву, він же не тільки в Москву літає. Не тільки. Ми ж бачимо вибухи. Сергіїв Посад, артилерійський склад взорвався, верні, артилерійський завод. А це взагалі прекрасно. Це взагалі просто супер новина, супер. От, ми бачимо удари, ну це, звісно, диверсійна група вдарила по Ту-22, да. Ми бачимо удари. Це суто три. Ну ладно, я знов таки фантазую. Типу, ну, Укроборонпром казав, що у нас на 1000 кілометрів буде. Ну у нас немає ніяких свідчень. Якби ми могли точно сказати, що це квадрокоптерного типу чи там літакового типу, ну тоді ми могли зробити якісь висновки. Але тут є момент. Ту-22 вибухнув, коли його заправляли. Да. От так точно вирахувати, що він там долетів саме в цей момент, там, ну... Навряд чи, да? Навряд чи, да. Я думаю, все ж таки диверсійна група – це більш реалістична з огляду на обставини. Так і по Шайковці ж бахнули все. І по Шайковці. Ну, там щось збили. Там, от, ну, що там збили, знову-таки невідомо. Квадрокоптерного, типу, чи бобра. Ні, ну, квадрокоптерного – це... А, ну, якщо ДРГ, тоді да. Да. Бо, то, скільки він? До 15 кілометрів квадрокоптер летить, не більше. Да, це в теорії, да. 15. Тому... Ну, реально 10 – це. Ну, ми ще ж не забуваємо, що над аеродромом РЕБ може бути стоять, там на ньому може бути щось, там, щось інше стоять, що там заважає роботі. Ну, якось так. В будь-якому випадку це суперуспішні операції. Тобто можна сказати, що в певному сенсі ми, ну, я не можу сказати, що ми там прям перехоплюємо ініціативу, як ми можемо перехопити ініціативу, поки у нас мало авіації. Ну, достатньо, але мало в порівнянні з Росією. Що ми все-таки дуже серйозно так хилимо шальку Терезі в повітряній війні, чи ні? Це буде поки що заголосно. Ну, скажімо так, ми вже розуміємо наші перспективи. Ми розуміємо, що до кінця року ми побачимо F-16 в дії. З великою мірою. 6 штучок? Може, 6 штучок. В наступному році ми вже побачимо там штук 20. Ну, в першому, скажімо, місяці, може, там, в першому кварталі місяць штук 20-30 побачимо. А це вже серйозно? Так, да, це вже серйозно. Тобто, 6 штучок вони нічого не вирішують, вони будуть віч сам собі, або вони будуть... Ракети запускати. Так, да, 2 штуки будуть літати, 2 штуки будуть охороняти аеродром, типу, а 2 будуть ремонтуватися. Ну, це такий розклад буде. Ну, так воно і є в любой техніці, абсолютно. Хоч танки, хоч там артилерія, без різниці. Тобто, ну, вони великого впливу не зроблять. А великий вплив це штук 50, коли ми зможемо сказати, ну там хоча б одну ділянку фронту, щоб вони закрили. Ну там, я не знаю, Південь, наприклад, або там, я не знаю, Бахмут. Там, тобто ніяких кабів не буде над переднім планом? Так, нічого не буде. Тобто от вони, ну знов таки питання, всі обсуждають літаки, ніхто не обсуждає арсенал. Ніхто так не... це ж найголовніше у всій цій історії. Що нам дадуть під F-16? Що нам дадуть? Типу, ну дадуть тобі літак, ну літай, що далі? Ну типу, там, треба з чимось стріляти, а тут же ж питання знов таки ракет. А це питання взагалі в публічний простор, ну ніяк воно не потрапляє. А чого? Та, ну, потрапляє. Ми постійно, я бачу, ну, я маю на увазі не на рівні Жданова, але на рівні нормальних людей всі говорять, а власне, що нам дають? Нам дають амрами, які амрами, що нам дають? Да. Повітря-повітря, нам дають якої дальності, ту-ту-ту-ту-ту. Не тільки ж зуні, які хороші, звісно, але вони 60-х годів, вибач, виробництва, по ним ще в В'єтнамі. Їх можна передавати сміло на шахідомобілі, типу, які там ті, їздять і стріляють, щоб пугати чуваків в окопах. Да, штука хороша, безспорно. От. Тому, да, все виглядає так, що дійсно такий дуже серйозний тиск і ця операція з Тарханкутом, вона теж в цю пазл цей складається, бо це такий, скажімо так, знищить ППО в Криму для того, щоб далі працювати там авіація і всім іншим. І просто ж, якщо дійсно це С-400, ти уявляєш собі, це ж фактично Західний Крим, це ж ворота. Да.
І якщо там зараз не воно не прикрите, це ж скільки можна туди всього пустити? Тих самих бобру. От якраз, щоб вони там все погризли, так? Слухай, ну про соточку я не чув. Ні, ну 100 тисяч – це, звісно, зовсім інше. Ні, це таке, звісно, все одно. Це знаєш, не шахет, тоді розумієш. Ми обсуждали, в Фейсбуці є такий Андрій Іваніченко. Це офіцер, який з Севастополя вийшов в Одесі зараз. Ти не повіриш, це людина, якої перший відправив військову допомогу. Чи серйозно? Да, як військовий волонтер. До цього я був волонтером Майдана, і коли вже стало зрозуміло, він звернувся до одного мого товариша, той товариш там сказав, давай допоможемо, і ми разом з тим товаришем, конкретно Іваніченка, відправляли допомогу. Дуже цікаво. Я з ним спілкувався по телефону в лютому, лютому, в березні точно 14-го року. Ну, коли вони з Севастополя виходили. Да, да. Ну, і от ми з ним там якийсь був дискурс у інтернеті, і він вважає, що типу треба бути по нафтобазам, а я вважаю, що типу треба зупинити авіасполучення в Москві навіть за 3 години зупинити. Ну, от авіасполучення достатньо, типу, і він тоді сказав, ну я це не знаю, він скинув посилання конкретно в Інстаграмі, притулок написав 4 мільйони. Я, чесно, вважав, що там 1030. Ну, як шахіт. Чому так? Тому що антенна CRP десь 10 тисяч баксів коштує, це CRP-антенна, GPS захищений. Mm-hmm. Ну, хай електроніка ще 10 тисяч баксів, вся інша там, типу. Та чи там менше, ніж шахіді? Да. Сам, типу, планер плюс 2, десятка, да, типу, 30, 40, 50. Ну, відкуди звідзялась? Ну, я не хочу там навіть піднімати це питання там собівартості. Ну, я вважав, що там до 40 тисяч десь так. Ну, я тут взагалі мовчу, я не компетентний в цих питаннях, тому я не коментую цю історію. Хай це коментують друзі мої дроноводи. Ну, але от я просто хотів задати це питання, мені було дуже цікаво твою думку все-таки почути про цю історію. Я тут, до речі, з тобою солідарен на 400%, що іноді суто військова ціль іноді навіть програє от такому от загальному моменті, треба це дуже чітко враховувати. Знаєте, я не прихильник от цієї от театральщини дешової по Станіславському, коли там що-то там висить на стіні, то воно в кінці має вистріти. Я вважаю, що от воно є, хай робить одразу. У пана Павла з собою якісь прапори, я так бачу. Жовто-блакитні наші прапори, ми не переможні, шаблі до гори. Що це за прапори, пане Павло? Сьогодні день прапора. Я взяв з собою зі своєї колекції два самих кращих прапора, які в мене є. Клас. Перший – це прапор. Ти отак розтягни от на ту камеру. Отак, от я розтягну і покажу. Ага. Це так, прапор це нашої 27-ї. О, супер, да. Це прапор нашої славної 27-ї сумської реактивної артилерійської бригади. З чого все починалося? З чого все починалося і з чого зараз ця бригада дуже потужна. І це не просто прапор, а прапор з Пітером, підписом нашого головнокомандуючого. А, ні, Залужно, нічого собі. Валерій Залужний, так, да, і два сердечки. Ну, чувак, це коли у тебе буде сутужно справи, колись продаси, да, Сотбіс. Да, такого в прапор існує, ну, як мені відомо, таких два прапора, підписаних Залужним. У тебе і у Камбріга, да? Да. Я так і знаю, да, я понял. Так, ну давай, ти вже так, знаєш, от, так сказати, показав, що вже мінімум на 20 сантиметрів, давай ще на 10, докінь, да, Паша. Да, це мені дуже важливий прапор, це прапор 43. Третій окрема артилерійська бригада. У мене така. Переверни! Скотиняка. Скотиняка. У мене такий у мого Скрипаля, друга лежить, такий, да, вони нам теж дарували. Цей прапор був отриманий не просто. Він був отриманий знов-таки, він з підписом Камбріга, так, уже бувшого Камбріга Олега Шевчука, який зараз там займає високу позицію, космічну позицію. Ну, от, він був отриманий, на секундочку, в квітні місяці 22-го року. Тобто тільки да, бригада пішла працювати під Херсон, да, під Харків, під коли Києва. У бригади було, ну, вона, ця бригада відома тим, що це був єдиний артилерійський підрозділ, який був на обороні міста Києва. Києва. Піончик. Півончики. Я не знаю, де вони стояли. Один дивізіон, який розбили на дві половинки, і один працював там Буча, відома вулиця красива. На. А другий це там за Троєщину туди вони стріляли. От. І дуже багато вони там настріляли, а ми дуже багато в цей період допомагали. Так, да. 43-та артилерія імені Тараса Трясила. Чекаю, у них там не битися, не журитися, якщо мені пам'ятається. Битися, а не журитися. Да. Дуже гарний у них слоган, да, такий мені дуже.
дуже подобається. Небагато бригад, насправді, це теж питання до такого, до ідентики наших бригад. Небагато бригад, які є така продумана, класна ідентика. От 43-я одна із таких бригад. Почув, да. Ну, клас, красиві прапори, це супер. Да. Добре, ну, але тепер давай повернемося до нашого срача. Нарешті. Я зараз поясню диспозицію, друзі. Справа в тому, що Павло людина дуже виважена. Не дивлячись на те, що як виявилось, він в юності займався боксом. Він ні на кого в основному не агресує. Но є один момент, коли я бачу, що у Паші починає вогонь з ноздрі літіти. Це коли починається розмова, що треба 1000 дронів, там, 1000000 дронів, і тоді ми переламаємо хід війни. Я правий? О, да, тут я закипаю, да, це безповоротно. Так. А якщо без жартів, дивись, понятне діло, і ти це казав, і вже це доведено, що дійсно понад 80% уражень дійсно носить артилерія. Це очевидно, у нас же війна, да, в стилі суміш першої і другої, да, плюс. Але недооцінювати дрони теж неможливо, розумієш? Так може просто треба їх теж розвивати. Артартой, понятно, тут да, взагалі не питання. Ну може нам треба і на дрони зробити ставку чи ні? От дивись, по-перше, дрони, про які ми дрони кажемо? Давай, ну, їх класифікуємо для початку. Давай візьмемо так окремо ударні дрони, які там формата шахеда, формата там, я не знаю, ударні камікадзе, чи ти маєш на увазі типу ударні отакі? Скиди бомбардировщики, баражуючі боєприпаси, це трішечки, да, баражуючий боєприпас. Є боєприпаси типу формата ланцет, які управляємо, є боєприпаси формата шахеда, які несуть там 30-50 кілограм вибухівки, луплять там по складам боєприпасів, там на велику відстань, на там 500 плюс кілометрів. От. Тут беззаперечно, це суперкласна зброя. Хоч за 50, хоч за 100 тисяч доларів, це супер зброя. Баражуючі боєприпаси. Вони, от якщо взяти, всі приводять, що типу, от наша українська там, це ізмишлення із серії, що українська артилерія, вона там, значить, зараз дуже сильно потерпає від ланцетів. Да, це там, я не знаю, геморой, мінінгіт, це болячка, але не можна сказати, що ланцети переламлюють ход війни. Ні, вже ні, точно не. Не можна сказати, що вони якимсь чином переламлюють контрбатарейну боротьбу. Всі абсолютно російські джерела, вони кажуть о тому, що Росія програє в контрбатарейній боротьбі. І це ланцети факт, не наносять такого серйозного ущербу, про який, як йому малюють цей ущерб. Кстати, сьогодні, не пам'ятаю хто, заявив про те, що ми... Хто ж це сказав з наших чиновників, що ми вже зараз, типу, вже навіть випробування пройшов нашу відповідь ланцету під назвою «Перун». Виглядає один в один як ланцет, до речі, дуже схожий. І теж баражуючий боєприпас. Типу, скоро ми їх теж відправимо на фронт. І в мене, ну, я не можу багато розказувати про артилерію, на жаль. Типу, у нас є багато різних розмов. Ну, там присилають, ну, по-перше, поняття «влучили», «пошкодили» і знищили, це різні речі. Це геть різні речі. Ми ремонтуємо багато техніки після ударів. Це і тягачі, це і самі гаубиці там. Ланцетів. І не тільки ланцетів. Бо ланцети насправді не так багато пошкоджують. Тільки є результати обстрілів, ну, тих самих артилерійських обстрілів. Є результати наїзди на міни. Ну, є різні абсолютно історії в всьому ділі. І там багато було історій, коли мені присилають артилерісти, кажу, дивись, там от фотографія гаубиці. Бачу там пошкребено. Так от ланцет. Ну, типу там. В смысле, гаубиці, ти маєш на увазі 152? 155. Чи... І там на гаубиці, там, ну, там, на там, чому-то там, отут, ну, така конкретна... Це прямо М777 ти маєш на увазі? Чи... Не будемо уточняти, яка конкретна там гаубиця. От, і от оце слід, значить, от ланцета. Говорю, а люди? Понимаєш, проблема а люди? А люди, я кажу, а яка ситуація з людьми? Два легких? Бо він, в принципі, доволі чутний, його помітно. Вони, але він носить 100 кілометрів на годину, коли він падає, вони понимаєш? Використовують, значить, по-перше, грамотних артилерістів стоїть взвод ППО. Він слідкує на всі боки. Вони роблять, що у них є декілька тактик. Одна із тактик зараз, що вони роблять, один, типу, заходить, ну, скажімо так, демонстративний польот робить, да? А інший там десь збоку заходить і влучає. Момент в тому, що в цей, коли побачили ланцет, всі розбігаються, типу, кидають цю гаубицю. Ну, понятно, ти її швидко, ти її не збереш, там йдуть кудись в укриття. Тому не можна сказати, що ланцети несуть таку саму небезпеку, як несе Хаймарс або Екскалібур. Ну, тобто просто смерть. То просто смерть. Там, да, смерть і розрахунку, і смерть, ну, там, ну, з великою ймовірністю, да, там посече так ту гаубицю, що після того її просто не забрати. Ну, або там САУ, або там якусь... Вона вибухне майже з 99% вірогідністю, друзі. Ви бачили? Я думаю, ці відео подивіться на Слава Поші, коли прилітає, наприклад...
Та ну не обов'язково навіть тандемно-кумулятивний, просто щось політає, там, наприклад, касетний чи з цими вольфрамовими шариками. Там завжди 99% вірогідності, повна завжди детонація боєкомплекту і всього, і боєукладки, і що хочеш, все нафіг розносить просто. Так, да, нічого приємного в влучанні ланцета немає. Да, там травми, да, там пошкоджена техніка. Але він не настільки смертоносний, не настільки результативний, як робота нашої контрбатарейної боротьби. Да, треба з цим боротися, да, треба розрахунки ППОшні, там, я не знаю, з стінгерами чи чимось іншим. Треба РЕБ, якого у нас недостатньо в армії, і треба такий невеличкий, насімий РЕБ, який би глушив би це все діло. Ну, тобто, з цим треба боротися. Але так, як його преподносять окремі особистості, що все пропало, що нам треба сідати за стіл переговорів з ворогом, бо у них же ж ланцети, ну це смішно, скажімо прямо. Повертаючись, давай вже продовжимо, закроємо далі питання. Так. Розвідувательні дрони. Тут я абсолютно двома руками за, бо це дуже важливо. Беззаперечно, питання далі в розрізі які? Формата Мавіка, формата більш професійного. Ну, це хороше питання. І своє, чи... Да. Я не хочу кидатися фразами, як Резніков, що там весільний дрон. Але все ж таки Мавіки, все ж таки Аутели, це дрони, які з самого початку вони не були розраховані для роботи на війні. Да, да. У них там проблеми з РЕБом. У них там діджає ця проблема з аероскопом, коли треба там перепрошувати, там щось робити і так далі. Да, використовують костилі різні для того, щоб з ним працювати. Але все ж таки треба розробляти, треба закуповувати. Ну, тут ще один момент, що типу, от всіх дискусіях завжди чомусь буває, де наш завод дронів. Я вибачаюсь, у нас нема завода, ну, скажімо, гаубиц. Ну, у нас там Богдана виробляється, але ж не можна сказати, що ми там сотні штук робимо. У нас нема завода. Маємо кілька десятків на рік робити, це вже офіційна інфа від Міноборони. Так, да, декілька десятків штук, але потреба у нас 500 штук. У нас нема заводів багато чого. Ми аграрна країна, ми гарно вирощуємо зерно. Це повна фігня. От від цього треба відмовлятися. Я навіть вдячний, що нам зараз порти обвалюють. От серйозно. Може, хоч подумають, щоб муку, блін, продавати як турки, які отримують наше зерно і муку продають. Ладно, хай ми будемо продавати муку. Чесно. Ну, хоча б. Хоча б муку. Я не про те, геть не про те кажу. Армія США стріляє з гаубиці, зробленої BAE Systems, Великобританія, М777. Армія США стріляє з кулемета, зробленого в Бельгії. І не жужжить. І не кричить, де завод кулеметів, де завод гаубиць. Ну, у них все інше за це виробляється. Ну, у них багато чого іншого виробляється. Ну, просто локалізація всього в країні, в якому, будемо казати відкровенно, зараз 1,3 мільйона населення, в якому невеличкий бюджет, смішний бюджет по військовим міркам, сказати, що все у нас повинно бути локалізовано, все повинно бути виключно своє, на якому написано «Made in Ukraine», ну, це з точки зору економічної просто смішно. Так, да, але з іншого боку, це хороший план з цієї точки зору, що, знаєш, нам, вибач, коли ми залежні на 99% від інших країн в поставках, це повна лажа. А у нас шляху немає іншого. Поки що, так. Да. У нас... Ні, тут я з тобою погоджуюсь, друже. А от саме з дронами. Я просто чому питаю, тому що я дуже часто навіть бачу від людей, воїнів, які кажуть, що, ребят, давайте вкладемося, от саме в дрони, все вкинемо, і це те, що може переламати хід війни. Ну, от умовно кажучи, давай уявимо собі, давай, от дійсно, у нас там буде Пірун, там, який там ми ще більше, ніж ланцет зробимо, і воно ще краще буде літати. Добре, ми зробимо, у нас нарешті там доведуть такі от а-ля свої шахеди, які будуть фігачити там не по 5-10 штук, а там кожен день там сотні штук. Сотні штук. Ну, от все. Ну, давай хоча б з цього розпочнемо. Це і фіпівішки. Фіпівішки, які будуть вроєм висіти над переднім краєм, і щоб там собака не з'явилася, там, я не знаю, обробили там кожну там траншею, в кожний бліндаж собака по фіпівішки залетіла. Це все це може переламати хід війни, умовно кажучи? Я в це не вірю. Чому? Можу пояснити чому. Тому що Росія дуже сильно в РЕБі. Да. Да, у них там, понятно, що ті РЕБи, які зараз у них є, це такі гриби здорові, типу там Полі 21, там... Зоопарк, ну, зоопарк це самий артилерійський радар. Боже, як вона? Борисоглебськ, чи як вона? Лєр, Борисоглебськ. Да, там, вони такі дуже дебільні всякі назви завжди вигадують, ну, неважливо. І вже на виставках показують їхні нові танки, на цих нових танках вже встановлений РЕБ. З самого початку, да. Проблема номер один – РЕБ. Проблема номер два – земля кругла, на жаль. Що це означає? Це, ну, там, ланцет як літає? Ланцет літає з, як його, блін, з Орлана. Угу. Ну, вони зали працюють, наскільки я знаю, в зв'язки, так. Да. Да. Ну, тобто, один літачок літає, він там... І тут питання, знов-таки, питання тоді, коли РЕБ виросте до такого стану, що ці всі FPV, вони будуть працювати на відстані, я знаю, декілька сотень метрів, може, там, декілька кілометрів потолок.
до цього дуже швидко адаптується. От в чому проблема. От в чому проблема. Ну, я в цьому бачу проблему, що, типу, що адаптується дуже швидко. Сказати, що, типу, там закидувати сотнями тисяч тих самих, ти не забуваєш, що щоб сотнями тисяч, ну, там, десятками тисяч FPV закидувати, тобі треба, ну, десятки тисяч операторів дронів. Живих людей. А у нас один центр офіційно державний, який готує, а решта всі, як круг, яким я займаюсь, кожен місяць, вибач, ми вимушені колядувати тупо на те, щоб була можливість там підтримувати зарплати, та-та-та-та-та. Ніякого фінансування конкретно так держава і не дає, на це я нагадаю. Про що я чую? У нас в складі підрозділів у нас є взводи дроноводівців. Да? Ну, це аеророзвідка. Тобто їх задача розвідувати і наводити артилерію. Ніж є підрозділи цих ударних дронів, ну, їх в кількості, там, я знаю, там декілька сотень людей, тобто не тисяч людей. По заявам, які є, що у нас є декілька десятків тисяч людей, які пройшли тренування, які отримали якісь там сертифікати, які можуть літати. Ну, да. Де вони всі, ну, для мене загадка. Але для того, щоб зробити отаке покриття всього фронту, ми кажемо про відстань, ну, скажімо, 1500, ну, хай буде 500 кілометрів навіть покритого. Я от прямо зараз тобі не порахую, скільки людей треба. Їх треба всіх. Ну я розумію. Да. Да. Де їх взяти єдиномоментно? У нас Радянський Союз навчав артилерістів. Тобто була Хмельницька артяга, значить Одеська артяга, Сумська артяга. І крім того, там в сухопутках їх ще вчили. Цих людей у нас відносно багато. Відносно багато. І то зараз дефіцит артилерістів. Дуже великий. Да, тобто всі просять, Паша, дай мені артилеріста. Да, чи кого, да, там, да. Типу, підтверджую на 100%. Да, і так далі. А ми кажемо, що ми зараз в такій кількості, ну приблизно в такій кількості, ми ж кажемо про офіцерів-артилерістів, яких шукають, я не кажу про розрахунки. Розрахунки – це, ну, їх предполагається, що їх ці офіцери будуть натаскувати. Угу. А ми кажемо, що ми зараз в кожному окопі посадимо людину, грамотну, льотчика, який розбирається в електроніці, дамо йому, значить, ці всі, значить, що. І він почне літати. Ну, я у цю історію не дуже вірю. А тепер, якщо перейти до технічної точки зору, наскільки ефективніше той самий касетний боєприпас, та сама гаубиця з касетним боєприпасом, ніж FPV-дрон. Стоїть гаубиця, хай вона стоїть 5 кілометрів за лінією фронту, в неї дальність 29 кілометрів. Значить, 25 кілометрів в неї радіус дії, приблизно. Ну, тобто, куди вона може дістати. Їй перейшла ціль з одного ділянки фронту, вона повернулася, вистрілила і там знищила ворога. Прийшла ціль з другої ділянки фронту, вона повернулась і в другої ділянки вистрілила, знищила. Ну, це просто фізика, це просто геометрія. А якщо тобі треба ударити FPV-дроном, тобі треба по всій лінії фронту, щоб сиділи чувачки, навчені, грамотні, з електронікою, з повним комплектом, все, що їм там треба, зі зв'язком. Так, да, кожен FPV-шка – це один конкретно взятий, звісно, оператор. Це людина зі Starlink-ом, з рацією, там, значить, оператор грамотний, який сидить, і в нього дальність, ну, може, 10 кілометрів. Це оптимістично, скажімо прямо. Що ти думаєш про програму наших «Богдан»? Паша. Якщо я тобі почну розказувати, то мені завтра пролетить триндюль. От. Ну, своє вже хорошо. Своє вже хорошо. Ти пам'ятаєш, як при всіх мінусах Богдана, а мінуси в неї є. Є. Це все ж таки наша гаубиця. Вона спроможна стріляти, вона доволі точна. Ну, як для такої гаубиці. В неї є деякі недоработки, не буду показувати пальцем, всі їх знають прекрасно, ці недоработки. Порівнювати його, ну, наприклад, з Цезарем, ну, дуже важко. Хоча вони прям схожі. Вони схожі, це він не є копією Цезаря, але, ну, тематика дуже схожа. Типу, він, ну, не можна його порівнювати і сказати, що він наш український Цезар. Але якщо мова йде про те, що на рік вони зможуть зробити, ну, хоча б штук 50, ну, скажімо, артилерійську бригаду озброїти повністю цими Богданами, з учетом, що на самого початку вона зроблена вже під натовські всі стандарти, під всякі там, типу, там компухтери в ній стоять, натівські, там, ну, софт, там все коротше, типу, по стандарту НАТО зроблено. Ну, це дуже непоганий варіант. Ну, добре. Ну і не можу тебе не спитати твою оцінку загальної ситуації на фронті. З одного боку, ти, звісно, західні ЗМІ, бо останнім часом читати дуже складно, бо у них один день у них істерика, інший день у них перемога, велика перемога підработана, ні, все-таки контрнаступ провалився, ні, не провалився. Ти читаєш, ребят, ну ви як-то визначитесь, пожалуйста. Окей, твоя оцінка, що відбувається стратегічно, скажімо так,
Ну, все, прошу. Що, моя точка зору наступна. Ми знаходимося в стратегічній обороні на Донбаському напрямку. І Харківському Луганська, теж. Ну, Харківський, ну, да. Харківський, Луганський. До Вугледару, коротше. До Вугледару, да. Там задача тримати оборону і покращувати тактичну обстановку, якщо це можна зробити. А як же Бахмут? Ну, Бахмут це і є, там оборона. Тобто там, ну, там іде наступ, він ползучий цей наступ, там не можна сказати, що ми прямо атакуємо там десятками кілометрів. Ні, ну, да. Да, тобто там більше покращення тактичної обстановки. Я не впевнений, ну я більш ніж впевнений, що Бахмут його оточать і в кінці кінців відріжуть цих всіх товаришів, але я даю 80%, що далі наступ за Бахмут не піде. Ну, бо це типу треба оглубитися, кліном зайти в територію ворога. Не, ну хоча б можна було б піти на Лисич, на север. Ну, це означає те, що туди треба вкинути зараз величезні резерви. Там і так Бахмут, він же ж такий, типу, вклінений в територію врага. І його треба ще далі вкліняти. І це означає, що ці товариші, які там будуть знаходитися, це будуть знаходитися елітні штурмові підрозділи. Ну, тобто їх треба буде десь зняти, ці елітні штурмові підрозділи. Підсилить там ті бригади, які там зараз знаходяться. І тому я, ну, не впевнений, що це буде напрямком з учетом того, що там дуже близько до кордону, що там дуже гарна логістика ворога, що там все, ну, і угрупування, яке там стоїть, там доволі серйозно стоїть. Якщо подивитися на південь. Купинськ. Давай спочатку ще Купинськ. Тому що всіх дуже сильно, по-перше, Русня кожен день бере Сіньковку, це у них новий термін, розумієте? Ну, просто не знаю, чи ви там були, це такий населений пункт, який уже Русня взяла за останні два тижні разів 5. От серйозно, вони оберуть, а під вечір уже, значить, не беруть. І ти такий думаєш, от читаєш ті пабліки, і ти думаєш, ну, типа, а от у вас самих питань не виникає, от тих долбодятлів, які це читають. Як так виходить, а? Ну, це так, вибачте. Ну, от задача цієї всієї групування, цих 100 тисяч, це реально дофіга, да, але є момент для того, щоб стати це ударним угрупуванням, вони повинні вишикуватись, грубо кажучи, вони повинні завести туди десятки, там, сотні тисяч артилерійських боєприпасів і там тижнями стріляти. Цими боєприпасами чого ми не споглядаємо, там нема такого типу бішеного темпу стрільби. І кидають в бой безконечну кількість цих штурмовичків. Кидають. Да. Самий песимістичний сценарій, який там може статися, ну, предположимо. Дійти до Оскола на Куп'янськ. Да, дійти до Оскола на Куп'янськ, типу, до того самого. Це самий песимістичний сценарій, але зараз він, ну, немає навіть натяку на такий сценарій. Угу. Тобто зараз тримається. Я там, ну, знов-таки, там мої артилерісти, знов-таки ми з ними спілкуємося, да, гаряче, але тримається. Ну, це те, що я бачу. Тобто їх завдання, по суті, змушувати нас відволікатися від півдня. Я правильно саме розумію? Саме так. Південь, ну, по всім абсолютно параметрам, це наш стратегічний, ну, про це казали ще, я вибачаюсь, з травня місяця, там ГУР про це казав, що головна задача – це розрізати суходол. Угу. Ну, тобто, що не було цього коридору, щоб вийти, да, до Азовського моря, убезпечити Одесу, убезпечить Ілічовськ, Чорноморськ, всі наші порти, по яким зараз там вони стріляють, і почати операцію кримську. Ну, це дуже важливо з усіх боків. І що ми бачимо? Ми бачимо, що операція почалась такого, ну, я не знаю, як назвати, ну, там, ура-оптимізму, да, тобто, ну, я, навіть я був в рядах цих ура-оптимістів, вважав, що, типу, що там швидко проб'ють цю оборону. Ну, я так не вважав, скажу відверто. Ну, я був в рядах цих, скажімо так, оптимістів, вважав, що з західною технікою це буде відносно просто. Але сталося не так, як бажалося. Я, чесно кажучи, вважав, що там перекинуть туди один Петріот, і це дуже сильно змінить ситуацію. Його не перекинули. Його залишили в Києві. Ну, це мої теорії були, скажімо, ну, так. Ну, по-перше, нам ще кое-що попередувало останнім часом. Зверни увагу. Да. Я маю на увазі, це навіть офіційна інформація. Американці нам передали ще кілька пускових. Да, пускові, ну, де вони знаходяться, ми не знаємо. Не знаю. І пускова без РЛС, пускова без системи управління, ну, штука не дуже корисна. Угу. От. І що ми бачимо? Що перші місяці, це червень і липень, була така, ну, скажімо, тактика нетипова для українців, коли ми атакували в лоб, коли ми там вчали техніку, а потім вона змінилася. Ну, про це там Нью-Йорк Таймс писав, що, типу, що ми переключилися на нашу стандартну техніку, тактику, коли артилерія знищує ворога. І про це там сказав Данілов в РНБО, сказав, що ми зараз знекровлюємо ворога нашою артилерією, нашим потужним кулаком, який робить 90% вогневого ураження. Касетні боєприпаси, вони дуже допомагали. Багато хто там були скепсисом накачані, що це ніяк не змінить ситуацію. Але ні, це ситуацію змінило докорінно.
Дуже гарно про відео опублікував, значить, статком. Ну, просто краще це все ілюструвати тим, що всі люди бачили. Четверта бригада НГУ опублікувала відео штурма. Йдуть танки наїжджають на міни, із танка вискакують, значить, ці танкісти, і артилерія лупашить туди касетним боєприпасом. Все. Нічого нема. На цьому кінець історії. Міни знищили бронетехніку, там, ну, не тільки міни, там і фугаси туди прилітали, а потім касетні боєприпаси знищили особовий склад. Все. Вой воєнкорів російських у всіх абсолютно, там цей полковник Шувалов, ой, не хочу зря його, ну, багато різних товаришів писали, вони всі пишуть, що в окопах мішаніна із трупів, із ранених і вмираючих після роботи касетних боєприпасів української артилерії. Окопи не захищають від касетних боєприпасів. Касетних боєприпасів я не знаю, скільки нам передали, але я, те, що я бачу, що їх не економлять. І це дуже гарно. Ну, тому зараз що ми бачимо? Знекровлення і поступове просування вперед. Роботина. Це дуже важливо, бо в Роботина знаходиться траса далі на Токмак. Тобто далі пробивати цей клін, забивати в оборону противника і далі по трасі рухатися на Токмак. За Токмаком Мелітополь. Токмак навіть брати не треба, його треба просто оточити. І все. Ну, тому я просто ще раз кажу, що як хтось, ну от вибачте, я все-таки не очікував нічого легкого, скажу тобі відверто. Я і думав, що це буде прогризання. Я був впевнений, що якщо якісь серйозні результати, вони будуть восени. Я був впевнений, що це буде нагадувати саме, ну вибач, я песиміст, так. Да. Тому що було б дивно очікувати, що росіяни не розраховують на такий варіант розвитку подій. Мені єдине дуже шкода, що ми з самого початку так не почали діяти, як ми почали діяти десь з липня місяця. Оце єдине шкода. І тут велике питання, чому ми так діяли, і я сподіваюся, коли-небудь після війни буде проведений післяопераційний аналіз, і ми назвемо причини, прізвища, і це дуже важливо, друзі. Ну, зрозуміло. Коротше, я так розумію, що, понятне діло, що війна в цьому році не закінчиться, але тим не менше ясно, що у нас є перспективи, в принципі, на цей рік виконати наше завдання, тобто хоча б перерізати цей схоплений коридор або поставити його під вогневе ураження. Так, да. Якщо ми дійдемо, ну, скажімо це. Хоча б Токмак? Хоча б, ні, ну, я оптиміст, я думаю, що Мелітополь. Ні, ну, тоді все, тоді сливайте да. воду. Тоді сливайте воду, це означає те, що там все, що знаходиться в Бердянську, воно все буде знищено, це всі кораблі там російські, якщо вони там є. Всі... І в обережжя Херсонщини поки, да, Енергодар поки. Енергодар, так, да, все буде відрізано, перешиєк буде відрізаний, ну, там це буде глумління над російськими чмобіками. Ну, дай Бог, щоб так воно було. Побажаємо успіху нашим військам. В будь-якому разі, я просто хочу, щоб ви розуміли, скажімо так, ціну цієї всієї історії. І більше ніколи в житті ніхто не розповідав про Крим за 2-3 дні, там, в Ялті ми будемо кофійок піти і так далі. Просто, друзі, ви маєте розуміти, що це коштує дуже дорого. Дуже дорого. І от це все, знаєте, закидування шапками, воно дуже погано закінчується, в першу чергу, для тих, хто в це вірить. Павло Нарожний, засновник благодійного фонду «Реактивна пошта», донатьте, будь ласка, тому що це якраз люди, які допомагають тим, хто кожен день приносить 80, понад 80% смертей рашистів на фронті. По-моєму, це найкраща просто рекомендація, яка може бути. Дякую всім за увагу, побачимось, почуємось.